корпорація «Київавтодор» отримала від очільника столиці Віталія Кличка завдання щодо приведення до належного європейського стану вулично-дорожньої мережі столиці. І за останні три роки в рамках цього завдання якісно збільшено показники реконструкції, капітального ремонту і поточного ремонту відповідно магістрали міста. Ви на сьогоднішній день маєте можливість власноруч ознайомитись з цими показниками і порівняти кількість вже відремонтованих кілометрів по місту Києву. Якщо брати у порівнянні, то якщо згадати 2014 рік, то в 2014 році відремонтовано було всього-навсього 36,9 кілометрів доріг. В 2015 році це вже було 130 кілометрів, в 2016 році це 200,2 кілометри, і на сьогоднішній день, в 2017 році, отримане завдання щодо виконання ремонтів на 300 кілометрах вулично-дорожньої мережі міста Києва. Я хотів би обумовитись відразу, що коли ми рахуємо кілометри, не можна брати і пропорційно, математично рахувати 1667 кілометрів вулично-дорожньої мережі столиці і відраховувати ті кілометри, які ми виконували ремонти. Чому? Тому що додатково в цих показниках є ще показник міжквартальних проїздів прибудинкових територій. Ви знаєте, що теж з 2015 року за ініціативи Віталія Кличка масштабно відпрацьовуються міжквартальні проїзди і прибудинкові території. На сьогоднішній день ми вже маємо цифру за два останні роки 876 об'єктів відремонтовано, і в цьому році план складає 506, і вже роботи по цих об'єктах розпочато. Щодо масштабних об'єктів і показників сьогоднішньої роботи. Розподіляються дорожні роботи на такі види, як реконструкція, капітальний ремонт, поточний ремонт і в даному і експлуатаційне утримання вулично-дорожньої мережі. Поточний ремонт розподіляється в свою чергу на аварійний ямковий і на середній ремонт. То згідно показників в програмі соціально-економічного розвитку столиці відображено 24 об'єкти реконструкції автошляхів і 81 об'єкт капітального ремонту. Знов-таки, я хотів би сказати, що в цих цифрах існує і об'єкти, які ремонтуються, по яких виконуються будівельні роботи, але це і об'єкти, які проєктуються і розраховані на наступні періоди. До речі, я хотів би вам сказати, що за рахунок того, що є такий підхід, відпрацьовувати в цьому році, відпрацьовувати вже майбутні періоди на найближчі 2-3 роки, за рахунок цього якраз ми і маємо можливість так масштабно працювати. Тому що ви бачите, що сьогодні «Київавтодор» розпочинає роботу масштабно вже в березні місяці. І за рахунок цього у нас є можливість таку кількість кілометрів відремонтувати. Також змінені підходи. Якщо раніше навесні ви бачили потужний ямковий аварійний ремонт, то на сьогоднішній день ми змінюємо напрямок і вектори, і в даному випадку ми дуже масштабно працюємо по середньому ремонту. Що таке середній ремонт? Це суцільні карти чи суцільні ділянки на певних вулицях і на певних магістралях. В цьому році 107 об'єктів виконати заплановано, з яких вже 67 вже роботи виконано. Зрозуміло, що мережа Києва на сьогоднішній день більше ніж на 85% потребує капітального втручання для того, щоб привести її до належного ладу. І єдиним капітальним ремонтом це складно зробити, по-перше, тому що це великі кошти, по-друге, тому що в іншому випадку прийдеться перекрити просто все місто для того, щоб виконувати ці ремонти. Тому ми активно цілий рік застосовуємо і методи поточного ремонту і експлуатації в сенсі приведення доріг до належного ладу. Якщо сказати в абсолютних цифрах про те, що сьогодні відбувається, то я хотів би вам сказати, що
квадратура вулично-дорожньої мережі міста Києва 26 мільйонів квадратних метрів, з яких 19 – це саме автопроїзди. Майже мільйон квадратних метрів на сьогодні вже виконано капітальних і потужних ремонтів в місті Києві. І роботи, як ви бачите, продовжуються. Для цього буде використано повний дорожньо-будівельний сезон до того, як будуть наступати відповідні холоди.